Як і мільйони українців, ми приєднуємося до привітань, до вшанування всіх добровольців, які тоді врятували нам всім незалежність нашої держави, врятували нам всім свободу. Велика вам за це подяка. Я думаю, що буде нечесно в парламенті в цей день промовчати про іншу частину правди, про те, скільки цих добровольців вже звільнилися з Національної гвардії, зі Збройних сил України, втомившись від панування ідей руського міра, ставлення руського міра в командуванні. Я думаю, буде несправедливо в цей день не згадати в парламенті, як чимало добровольців перебувають зараз в слідчих ізоляторах або і в тюрмах. Там вже можна батальйон формувати. І велика частина звинувачень на їхню адресу – це сфабриковані звинувачення. В тому числі за ініціативою людей, які формували цей руський мір. І ще більшим гріхом буде нам не згадати, як більше 10 днів тому отут під стінами Верховної Ради, в тому числі добровольців, ставили на коліна. Ставили беркутівці, яких ми пам'ятаємо з часів Майдану. Я перший раз бачив їх натхненними, я перший раз бачив їх задоволеними. Я говорив, до речі, з ними про те, що це люди, які захистили всіх нас в 2014 році. А відповідь була, війну придумали ви, щоб збагачуватися, а всі добровольці – це мародери, які пішли на війну, щоб банкомати грабувати. Так казали спецпризначенці в формі Національної поліції, які тоді, 3 березня, о 6 ранку, напали на людей під Верховною Радою. Людей, яких вели за собою добровольці. Людей, попереду яких були саме добровольці. І які нічого не робили, окрім того, щоб вимагали, допомагали нам приймати рішення в інтересах держави. В тому числі про творення того самого антикорупційного суду. Я хочу сказати всім добровольцям, що ця війна, в якій ви не завжди уславили своє ім'я, вона не завершилася. Топ-корупція – це руський мір. Відгородження посадовців від громадян товстими шеренгами спецпризначенців – це руський мір. І репресії проти своїх громадян – це руський мір. Давайте цю війну продовжимо і давайте її вигравати.